мало зусилля зачинили. Дай Боже, аби ще ліпше скінчили. Льоденькі добрі, шановні молодята, як видите, з'їден дзюбо, пару бабів, рано стали, зачули діти, людині вас тако таке поважне рішення і до вас припакували. Енька, баби, то ви ж не на фермі, то ресторація, ну станьте рівно. А маски підтягнути, б'юсь та наростити, голови задерти до гори, не кашляти, не пчихати, і важейте мені, фільтруйте базар. Марія, гадаю, треба зачинати з файма модного танцю. Звідки, з кавалєрами. Аня, справа, манька. Кожний хлоп що любить? Як чужа баба, файно. Давайте моду себе, в мене ту, що молодіж гуляє. Thank you.
помидора. Вибирав, хто собі файну Іринку за жінку взяв. Зашка дивив, як тішиться вода. Ой, тішиться, ой, тебе. Ну, а Іриночка, що не тішиться? Вона ж на селу мене. Ой, вона ж голубочка не знає. Що життя видове тільки нас і зачинає. Щоб з таким файним молодим чоловіком добре жити, треба все життя його хвалити. Що він найфайніший, наймудріший, наймоцніший, наймиліший. Так бо дитину зможеш приручити, все буде робити, навіть борщ варити. Буде і підлогу буде висити, і на городі буде все робити, і тестям буде допомагати. Правда, Ірусю вважає, аби часом не переборщити. Ну то чого? Та можна і пописку получити? Мантелепо подивила молодяк, та вони ж як голуб'ятка селюні, правда, Марія? Ну, Ірусю, а я тобі скажу, так во, дитино, все життя буде тебе, Богдан, кохати, як будеш файно виглядати. А для того, кілю хочеш, тільки треба спати. О. Короче, Єнко, роби дочі, як наша Зося. Зосько, що ти замечтала? Стань по центру. Грися Ірусі, 80-ку розміняла, а ніби в 45 Зоська ямотка в оп'ять. А знаєш чого? А спит допомогла. А нехай доличка каву носить, подає, Зоська розліглася, каву попиває. Нехай кілька співає. Обдаш своєму співала, який не схочеш, ти не без спала. Йо, ще молодець! Ой, кухайте жалі, бо не рідка на я. Ти кидай, ти готи, бо тепер не сім'я. Thank you.
нічого, а молодий? Ой, Манька, Богдан файний, дивіться, який файний хлопець. Легень як сосна, я тобі скажу. Файний, ну йому хоч зо дві поради треба дати? Yeah. Як має з Єгусію всі справувати? Ясно, Богдане, як Ірина щось прикаже, то слухай мовчки. Погодися, в ту хвилину щось своє доказати не берися. Серце не круте, головою махайте, кавалерка зі скінчила. Тепер не заглядай ні на Марину, ні на Катерину, ні на Ларису. Даш мого Лису? Ну, саме головне, батько, аби такій файній жінності молоденькій доводити, її треба на крутому авті возити. Не знаю, чи маєш машину, чи ні, але баби, як побажають, до нового року Каділака такого саме, як дідзю, має 100% лише. І куди Руська захоче, туди й будеш катати. Добре, кажеш, хочу добавити люденьким, дорогеньким молодєте, головне, аби машина на подвір'ю була. Хто кого катає, не важливо. Що так кажу, бо мій хлоп машини боїться? Так, не боїться. Що хлопці смієтеся, маєте машину?